понеділок, підем разом по партинам. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ще один осінній тиждень добігає кінця. Забудьте про майбутні морози, про темінь о п'ятій дня і про дратівливий нежить. Теплий ігропи з-під супровід невидимих гір листя за вікном і мого шоколадного голосу зарядить вас новими силами. Отак. Отже, сьогодні поговоримо про 35 мільйонів одиниць матерії у Overwatch, велике об'єднання воргамерів, кончину розробників Dead Space, приїжджих буддистів у Цивілізації 6, мільйон чашкоголових, за тиждень на рік Age of Empires Definitive Edition і про оновлення 4.0 для Nintendo Switch. Драйвова фентезі-стрілянка Overwatch від Blizzard Entertainment ставить все нові й нові рекорди. Ще нещодавно гра зустрічала ювілейні 30 мільйонів гравців, а вже нині розробники звітують про цілих 35 мільйонів одиниць загадкової матерії, які бавляться в Overwatch. І словосполучення «загадкова матерія» вжито не просто так, оскільки Blizzard вже вкотре не вказує, що ж то саме за гравці у них такі. Чи то 35 мільйонів людей, які лише придбали гру офіційно, чи це і ті, хто бавився на безкоштовних вихідних. А може, ще й гравці з комп'ютерних клубів. Остання штукенція зараз має особливий попит в азійських країнах, а ви ж бо знаєте, що то за сила. Словом, ось такі 35 мільйонів гравців у Overwatch. І якщо ж ви один з них, то поділіться своїми враженнями. Чому, на вашу думку, гра така популярна? Що саме, окрім переможних пост-трейсер, вас спонукає проводити час за цією грою? Як вам новий PvE-режим на честь Геловіну 2017? Запрошуємо побалакати у коментарях. Небо на землі, земля на небі. Уже наступного тижня власники Total War Warhammer та Total War Warhammer 2 зможуть об'єднати глобальні кампанії з обох відеоігор у одній, увага, безкоштовній мега-кампанії DLC під назвою Mortal Empires. Як і обіцялося, доповнення не забарилося в виробництві. Зіграти об'єднану кампанію Смертних імперій ви зможете вже з 26 жовтня. Для цього не буде потрібно жодних додаткових покупок. Просто маючи обидві ваги, тицніть на відповідні кнопочки, завантажте додаткові файли і завойовуйте старий та новий світи у новій кампанії зі 117 фракціями. Ох, які ж то збочення будуть! Вже хочу натравити напівголу царицю ельфів Мураті на альфа-самців мінотеврів. Ото видовище буде! На днях Electronic Arts закрила свою дочірню студію Visceral, яка займалася розробкою понад десятка відеоігор, зокрема серією Dead Space. За останні роки найочікуванішим проектом студії була загадкова відеогра за мотивами Зоряних війн. Її розробка, якщо вірити чуткам, почалася ще у 2013 році, та при цьому я і все ніяк не наважувалася поділитися хоча б тизером майбутньої забавки. Ця загадкова гра мала бути лінійною сюжетною стрілянкою, проте Electronic Arts вирішили, що у поточному вигляді проект буде нудним та комерційно неуспішним, а отже концепцію гри потрібно змінити. Тож керівника розробки, студію Visceral, вирішили закрити і передати проект в руки філії EA Worldwide Studios, яка, судячи з усього, краще коритиметься політиці Electronic Arts. Те закриття Visceral не означає, що ціла команда студії отримає добрячого підстрачника. EA докладе максимальних зусиль, аби розподілити команду цієї студії по інших проектах. Що цікаво, популярно незвичайний ігровий видавець Devolver Digital вже запропонував колишній команді Visceral свою фінансову і видавничу підтримку за певних умов. Що ж стосується Зоряних війн, то головне, аби проект не перетворили на Battlefront 3 або вже й 4. Судячи з усього, гра вийде, коли рак на горі свисне. Обіцяючи нове технічне оновлення, команда Firaxis Games раптово анонсувала ще й цілі два доповнення для Цивілізації 6, які додадуть відповідно дві нові ігрові фракції – Кхмерську державу та Індонезію. Кхмерів від кийкових махачів і до ядерних війн проведе Джаяварман VI, легендарний правитель Кхмерської імперії. Індонезія також має бути гаряченькою. Лідером прянощеленду буде прекрасна цариця Трайбюана Тангейт Вайджая Вишну Вадані.
Щоб не обтяжувати вас подробицями, узагальнимо. Хмери – релігійні та урбанізовані хлопці, здатні будувати найбільші міста та діставати найбільше їжі. Індонезія ж має найбільший хист до морських мап, особливо із невеликими островами. Усього за два тижні після свого виходу ретро-платформер Cuphead придбали понад 1 мільйон разів. Розробники зі студії MDHR геть не сподівалися отримати настільки високі показники продажів і так багато лестощів і похвали з боку гравців. А починалася розробка як просте хобі, командою, що складалася усього з 3 людей. Однак показ гри публіці на E3 2015 усе змінив. Розробники почали інакше дивитися на гру. Набрали велику команду і навіть звільнилися зі своєї постійної роботи заради Cuphead. Як бачите, робили це не дарма. І тепер мають гору грошей та, що найважливіше, гору аудиторії, яка вже жадає нових шедеврів. Перевидання першої Age of Empires із припискою Definitive Edition планували випустити у світ вже 19 жовтня. Але раптово Microsoft та Forgotten Empires взяли та й перенесли дату виходу ремастеру щонайменше на 2,5 місяці, обіцяючи нам реліз на початку 2018-го. Але усе це робиться не на пустому місці. Розробники повідомляють, що впродовж додаткового часу клопітливо працюватимуть над грою, постійно співпрацюючи зі спільнотою і бета-тестувальниками, охоплення яких тепер ще й збільшили на кілька тисяч. Окрім того, через видавництво Microsoft подейкують, що Age of Empires Definitive Edition вийде лише у Windows Store. Втім, відсутність інформації про вихід в інших сервісах не обов'язково означає, що гра не продаватиметься в крамничці дядька Гейба, творців культу асасинів чи ігрового відьмака. Не в образу нікому, але це козаки 3, на які ми заслуговуємо. Nintendo продовжує всебічно розширювати функціонал своєї міні-консолі Nintendo Switch. Цього разу апарат отримав кілька нових функцій, найцікавіша з яких – можливість записувати відео з екрану. Але й тут є ложка дьогтю. Самі відео можуть бути тривалістю до 30 секунд, а записувати їх можна лише в кількох відеоіграх. А саме The Legend of Zelda Breath of the Wild, ARMS, Splatoon 2 та Mario Kart 8 Deluxe. І то лише за умови, що ігри у вас оновлені до останньої версії. На щастя, з часом обіцяють додати підтримку запису відео для більшості додатків на платформі. Самі ж записи відео, як і знятки, можна оприлюднювати лише у Twitter та Facebook. До наступної, як віщають синоптики, холодної неділі. Не забувайте писати свої побажання і критику в коментарях, адже це робитиме ігропис лише кращим. Вподобайка з вас, подяка з нас. До зустрічі. Ти сказала у п'ятницю, даш за